продати дитину за 5 тисяч доларів хотіла сім'я із Запоріжжя. Обох батьків затримали під час отримання грошей. Провини вони не визнають, але поліція має докази, що малюка пропонували одній заможній родині. Ті люди й повідомили правоохоронців. Відомо також, що батьки дитини ніде не працювали та вживали наркотики. За таку оборудку горе батькам загрожує до 15 років ув'язнення. На даний час дворічного хлопчика передали на обстеження медикам та працівникам соціальних служб. Вирішується питання про обрання зловмисником запобіжного заходу та позбавлення батьківських прав.